Вітаю всіх! Мене звати Тетяна. По-перше, хочу привітати вас з Новим роком. З роком змії. У мене навіть є такий талісманчик. Про що цей рік? Рік мудрості, рік духовності, бо саме духовність є та наша парасолька, яка відкривається над нами в час негоди. В минулому році я пообіцяла собі нарешті проявитися. І почати говорити, бо в мене це трішки є проблема. Як я можу це зробити? Я письменниця-початківець. Зазвичай письменник пише книгу, редагує, проходить купу процесів, потім вже випускає в світ свою книжку, своє дитя. Та я вирішила піти іншим шляхом, бо моя книга така ж непосидюча, як власне я, і постійно мене смикає. Постійно рветься з-під пера, відпусти мене, і я, чесно, я не в силах її стримати. Тому, аби захистити авторське право своєї книзі надано код ISBN, я ось отримаю книгу в електронному вигляді, не книгу, першу частину. Першу частину, я скажу зразу, вона ще не редагована, пізніше коли буде готова повністю вся книга, тому що друга книга зараз вона на доопрацюванні. Це є червнетка, вона готова, але її треба допрацювати. Ось. І ось так от, з-під пера, ще тепла, ще гаряча, я хочу вам почати читати свою авторську книгу, яка називається «Історія одного ангела» або «Записки пришелепкуватої вишивальниці». Ось. Ну що, полетіли? Місто Вишгород, вересень 2018 року. Я вірю в ангелів. Коли наша сім'я збирається разом, можна почути шурхіт крил всієї сімейної зграї наших небесних друзів-охоронців. Ангели мого чоловіка серйозні, стримані та розсудливі. І для мене, особи нетерплячої, запальної та імпульсивної, тривалий час залишалося загадкою. Як завжди можна тримати себе в крилах, точніше в руках. Після кількох років подружнього життя я дійшла висновку, або в жилах мого чоловіка тече холодна кров, або ангели мого чоловіка пізнали дзен. Підозрюю, що це стало наслідком, коли той мав негативні тривалі стосунки, чи то з ангелом, чи то з якоюсь Ангеліною. Так чи інакше, чоловік увійшов в моє життя майже філософом, сповнений життєвої мудрості. Я ж за свої подвиги дзену не отримала. Натомість на момент знайомства з Георгієм мала 9-річну доньку Тіну в комплекті з її небесними охоронцями. На цей час це вже були ангели-підлітки з величезними різнокольоровими крилами. Якщо ангели чоловіка були філософами, то ангели Тіни – математики. Дивне захоплення доньки, а саме розв'язувати задачі передалося і її ангелам. Ті часто тягали її підручники і, усамітнюючись в самих незвичних місцях, готувалися до ДПА – додаткова підтримка ангелів. «Мам, ти не бачила мого мерзляка? Ніде знайти не можу!» – гукала з кімнати Тіна. Маючи дар знайти неважливо що – підручник, голку в сіні чи проблеми на свою голову, я пішла шукати того мерзляка. Точніше, збірник його задач. Цього разу підручник знайшовся під ліжком в компанії англійської мови, фізики та фантиків з-під цукерок. Схоже, крилаті нещодавно тут гризли науку. «Цей!» – вилізла я з-під ліжка разом з усім мотлохом. «Ой, а я його там не побачила!» – закліпала очима донька. «Ну, звісно, і що б ви робили тут без мене?» – бурчала я, виходячи з кімнати. Окрім ангелів у пубертаті, ще були маленькі. Не то ангели-принцеси, не то ангели-ніндзі з блакитними, широко відкритими очима.
володарку цих ангелів звали Ліля, або як ми її називали, Ляля. В комплекті до новонародженої Лялі додавалася інструкція з користування та пачка пластиліну. І хтось же додумався укомплектувати дитину пластиліном. Інструкція мала такі пункти. Користуватися обережно, зверху не сідати, не кидати, обіймати, годувати вчасно, не підвищувати в присутності голосу, не садовити до 3 років на гойдалки, возити на батьковій шиї чим довше, тим краще, не перешкоджати, а вивчати світ. Але хто ж читає ці інструкції? Отож, малою якийсь час ми користувалися всліпу, а мала весь час намагалася до нас докричатися, щоб ми нарешті опанували ту кляту інструкцію і віддали схований від малечі пластилін. Щойно віддали, мала Лілька закрила рота. Так і вийшло, що деякі ангели з нашої зграї були крикливі, але на диво творчі. Звісно, ще були мої. Хлопці гарячі, інколи навіть схожі на вивергаючих вогонь драконів. Вони враз спалахували, палили все навколо, згорали і знову відроджувалися з попелу юними, мов фенікс. І я, мабуть, вже давно замінила їх на інших, якби не їхня весела вдача. Якщо в моєму житті виникає кумедна ситуація, я таки кажу: оце мої ангели наржалися. І все було нічого, доки, прокинувшись вранці, я відчула біль під лівою лопаткою. Навіть ще не злізши з ліжка, зрозуміла, настрій буде препаскудний, незалежно на яку ногу я злізу. Є криза 3 річок, а у мене, схоже, була криза мами 3 річки. Чоловік взявся розминати спину, аби якось зарадити моєму стану. Я знаю, що це, мовив чоловік, зайшовши через деякий час до кухні. Але продовжити він не встиг. І я знаю, що це. Мені погано, я хочу плакати. Я така злюча, що зараз когось вкушу. На одному диханні випалила я. Взагалі-то я мав на увазі спину. Знітившись, продовжив чоловік своє. Я знаю, що це. Спину? Так, біль в спині. Ти останнім часом сидиш в ліжку над ноутбуком, друкуєш. В якій позі? От і покривило. Що за слово таке придумав? Покривило. Ні, трохи він не літератор. А щодо спини, схоже, так воно і було. Нещодавно Гоша купив мені ноутбука. Справа в тому, що я вже якийсь час писала короткі новели. Записувала або в телефон, або на окремих аркушах, або що під руку попаде. Потім приставала до всіх. А ви не бачили мого вчорашнього листочка. А так як вдома був підростаючий художник, то часто купи листків з каляками-маляками йшли в сміття, звичайно, разом з моїми вчорашніми. Потім, драматично заламуючи руки, я конючно втрачено шедевр і бралася за новий листочок. Чоловіку врешті-решт це набридло, і він зі словами «Твори» вручив мені новенький ноутбук. Так що сталося? Повернувся коханий до п'єси «Жінка в драмі». Нічого, просто все погано. Мабуть, якийсь скажений ПМС, або ж все-таки криза, подумала я. Мені негайно потрібна була психологія на кожен день. Якась така психотерапія, щось легке, зручне і комфортне, як от сумка на кожен день, взуття на кожен день, труси на кожен день. Неважливо, що саме. Головне – швидко діюче. Може, з'їсти шматочок якоїсь серотоніну? Відкрила я холодильник. Не придумуй, погано їй. Обірвав мою психотираду чоловік. Натура в мене така – придумувати. То книжку напиши.
комічно-трагічну, любиш ти драматизувати. Напиши он про якогось Гаррі Поттера. Легко сказати Гаррі Поттера. Гаррі Поттер лише перша книга писалася 5 років. Уявляєш, цілих 5 років. А ти що, кудись спішиш? Посміхнувся чоловік. Отак. І я поспішала. Зустрівшись з Георгієм лише в 34 роки, і я поспішала. Ми обидва поспішали надолужити роки життя, прожиті не з тими ангелами. Ми намагалися зробити якомога більше, так, якби ми зустрілися на 10 років раніше. Я поспішала розбити більше посуду, він поспішав дарувати подарунки. Я намагалася приготувати та зіпсувати більше страв, він сказати більше ніжних слів. Я намагалася вишити якомога більше картин, він зробити якомога більше проєктів. Ми завзято купували і псували техніку, читали книжки, один поперед одного несли іграшки та різні дрібниці. Ми поспішали поспішати. Ми писали плани на рік, що саме треба зробити, купити, полагодити, народити. Ми майже увесь час були поруч. Гошка працював вдома, а я ж була в творчому пошуку. Ми багато фотографувалися. Перший час на фотоапарат, а з часом на телефони. Але так і не зробили ні одного фото. Все було ніколи. Навіть весільні були лише в цифровому форматі. Ми так увесь час надолужували, що раптом захотілося на якийсь час уповільнитися, зупинитися, осмислити. Але де ж там? Вир життя ніс нас всіх, за годинниковою стрілкою, здавалося, все швидше і швидше. Давай подивимося, що ми є один для одного, запропонувала я чоловіку, діставши коробку з метафоричними картками. Я розклала картки з зображенням донизу, якийсь час мішала їх, намагаючись відчути потрібні. А потім по черзі витягла 2 картки. На першому зображенні стояли наречені, але було видно лише взуття, низ білої сукні та чоловічого костюму. Так, ніби хтось обрізав весільне фото. Друга картка потягом на шаленій швидкості мчала повз нас. Я в котрий раз впевнилася в своїй здібності діставати саме ті картки. «Відьма», – тільки й сказав чоловік, від слова відати. Кинувши погляд на настінний годинник штурвал, я заметушилася. Забарилося щось з тобою, час малого садочка забирати. Спробуй працювати, сидячи за столом, спина боліти не буде. Почула вже, вибігаючи з квартири, від того, в кого спина боліла постійно. І не тільки спина. Сидяча робота в прямому сенсі вилазила боком і трохи нижче. Я йшла по вулиці і думала про те, як пізно ми зустрілися, як швидко несеться життя, і про здатність всього, будь то життя чи цукор у банці, рано чи пізно закінчуватися. Жартуючи, я домовилася з чоловіком, що після життя піду додому трішки раніше, щоб не тужити за ним, і буду чекати на нього вдома, сидячи на пухнастій хмарі. «Звісно», – відповів коханий, – «я ж маю все перевірити і закрити вхідні двері». На сьогодні все, бо це та книга, яку потрібно пити маленькими ковточками. Я дуже дякую ось цій колоді метафоричних карток. Буде посилання на неї. Хочу зразу сказати, посилання в описі до відео. Хочу зразу сказати, попередити, я ніколи не підтасовую картки.
на різних етапах книжки я буду користуватися метафоричними картками. І от яку картку я взяла, стою я і працюю. Любі мої, прошу вас підтримати мене. Важливо в перші дні виходу продукту, я маю на увазі це відео, дати якомога більше переглядів, коментарів, перепостів. Ось. І сьогодні я починаю збирати кошти на випуск свого першого тиражу. Як кажуть автори, сам видав. І якщо моя творчість постукається в ваше серденько, і ви будете бажати свою вдячність матеріалізувати, робіть це з присвятою. Присвячуйте це своєму бажанню. Роблячи донат, загадуйте бажання. І хай воно здійсниться. І побажайте всім людям, які мають також свої глибокі, яскраві бажання, щоб вони також здійснилися. Ось. Я планую виходити двічі на тиждень. Наступну зустріч я запланувала на вівторок, 14 січня. Обіймаю вас і чекаю на наступне читання. Люблю вас. Обіймаю. Пока.